По натурі вона математик, усе звикла робити охайно та скрупульозно. Саме такої зосередженості, кажуть, і вимагає акварель. Авторка цих робіт – підприємець. Малювати почала кілька років тому, перебравши усі можливі захоплення – від тенісу до гірськолижного спорту. І лише узявши пензля, каже, знайшла спосіб самовираження. От іменно благодаря живописі я змогла все це виразити на бумагі, як емоцію неповторимую. Очень ранимую и очень прозрачную. И мне нравится то, что я могу свои эмоции донести и не ожидать, понравится это кому-то или нет. Это как добро, которое лежит в сторонке. Кому надо, придет, возьмет. Базові знання із живопису та техніку роботи з акварелью засвоїла Тетяна Карпиченкова іще в дитинстві у художній школі. На її першій виставці в обласній бібліотеці більше 20 робіт. Усі писані з натури, бо тільки так, каже, приходить справжнє натхнення та придумуються образи. Звичайно, це відбувається, коли ти йдеш від реальності і душа готова щось придумати. А акварель, как правило, это мой союзник, и, если честно, большой помощник, потому что руками не сделаешь то, что акварель добавит течением своей воды. Якщо ще бумага встретить, як треба, то виходить замечательно. Роботи художниці зараз у відділі мистецтв обласної бібліотеки. Більше 20 років при ньому діє клуб цікавих зустрічей. Чимало художників, поетів, музикантів та майстрів тут уперше заявили про себе. Люди йдуть зі своїм творчеством, зі своїми відкриттями, своїми виставками. Якщо ми спочатку приглашали когось, то зараз у нас люди самі вже знають, куди йти. Особливо нас ми любимо починаючих. Аматоры, которые, ну, меньше возможности выставиться.